Як бути, коли опускаються руки? Немає ні сил, ні мети, ані планів. Не знаєш, чи буде у тебе майбутнє, бо в когось сьогодні вже стало останнім. Як бути, коли розриває від болю за кожний зруйнований, вбитий будинок, за кожну скалічену і знищену долю, за кожне життя і за кожну дитину? Як бути, коли вже нікого не тішать невинні рядки про кохання і літо? Коли твоя мрія, лиш вчора злетівши, сьогодні палає ракетою вбита? Як бути, коли розриває снаряд і одне лиш питання: а може ти? Коли вже 112-й день підряд єдине завдання – перемогти. Слава Україні! Героям слава!